все-таки в певном порядку працівник в управлінні патрульної поліції Миколаївської області і на певному комп'ютері може відкрити дані оці, не захищені. Тобто взяти, стерти на місці, тоді він не має доступу, він не може фізично це зробити. Різкості, чіткості та характеру погодних умов для фіксування стосового режиму. Можете показати і рекомендувати? Так, як відбувається? Фіксування відбувається наступним шляхом. Цей прилад наводиться на транспортний засіб, який рухається на зустрічі поліцейським. Шляхом лазерного прицілу, який встановлений на шляху, відбивається від транспортного засобу на цей прилад, який щитує його швидкість. В приладі забувається, тобто параметри швидкісного режиму на даній ділянці дороги. На цьому, на цій ділянці приблизна швидкість транспортного засобу не перевищити 50 км на годину, але є допуски до 20 км на годину. Тобто загальна швидкість повинна не перевищувати 70 км на годину. Якщо транспортний засіб перевищив 72, наприклад, кілометри, прилад автоматично його захоплює на цілі, і поліцейський повинен його вести до того, до тої дистанції, з якої він чітко зможе сфотографувати його, щоб було видно марку, модель та державний номерний знак цього транспортного засобу.